Ніколи такого не було, і ось знову ЗНО. Всім привіт! Це проєкт ЗНО «Що потрібно знати?». Мабуть, кожен школяр від батьків та вчителів чує страшилки про цей іспит. Адже від нього дуже багато залежить – від здобуття золотої медалі до вступу до вишу. Мы все очень переживали, когда готовились, и приходили туда, честно говоря, с дрожащими руками. И ты, даже если хорошо подготовился, например, я готовилась на протяжении 2 лет, дополнительные занятия, то ты приходишь, и у тебя просто все как будто бы пропадает в голове, все твои знания, тем более рядом сидят 2 человека, которые наблюдают за каждым твоим движением. Потом тебя проверяют с ног до головы металлоискателем. И ты просто от этого начинаешь переживать. Навіщо ж нам це страшне тестування? Міністерство освіти вважає, що воно мінімізує ризик корупції, створює рівні для всіх умови, об'єктивно оцінює знання та спрощує вступ до вишу. Проте самі абітурієнти не в захваті від ЗНО. Я считаю, что на самом деле ЗНО – это не совсем объективная оценка твоих знаний, потому что получается, что 11 лет ты работаешь в школе, ты зарабатываешь оценки, ты зарабатываешь свою репутацию перед учителями, и всего лишь один экзамен решает, получается, твою судьбу. Поступаешь ли ты дальше в университет, проходишь ли ты на бюджет или контракт. Какая в этом справедливость? Цьогоріч тестування з української мови та математики матиме 2 рівні складності – стандарт та профільний. Обрати необхідний варіант важливо під час реєстрації, залежно від майбутньої або шкільної спеціалізації. До речі, результати зовнішнього незалежного оцінювання зараховуються і як державна підсумкова атестація, тобто як випускний іспит у школі. Це також потрібно вказати під час реєстрації, оскільки ДПА оцінюватимуть за 12-бальною шкалою, а ЗНО – за 100-бальною. У нас збільшилась кількість предметів, які виносяться на державну підсумкову атестацію. Якщо в минулому році їх було 3, то в цьому році їх 4. Причому обов'язковими стали не тільки українська мова, а стала ще і математика. Ще один обов'язковий предмет для державної підсумкової атестації – це історія України або іноземна мова. Четвертий предмет для державної підсумкової атестації – це предмет, який ви обираєте з цього переліку предметів ЗНО, який вам потрібен або для ДПА, або для ЗНО, або і туди, і туди. Максимально на ЗНО можна обрати 5 предметів. У Центрі оцінювання якості освіти рекомендують обрати для тестування і ті дисципліни, які ви складаєте як підсумкову атестацію, щоб мати бал з більшої кількості напрямків для вступу. В минулому році взагалі у нас був випадок, коли дитина не поставила галочку, що їй треба з цього предмету ДПА, а поставила тільки ЗНО, і потім аж через Міністерство освіти вирішувало питання визначення результатів з цього предмету не тільки як ЗНО, але і як державна підсумкова атестація. Тобто тут треба бути дуже-дуже уважним. У цьому проєкті ми пропонуємо відомим одеситам вирішити одне з завдань ЗНО. Сьогодні це робитиме шоумен та депутат Одеської міської ради Олег Філімонов. Я не сильний спеціаліст в області українського язика, я вибачаюся, я буду розмовляти російською мовою. Доберіть приклад до кожного типу складного речення. И перечислены типы сложных предложений. Понятие дресс-код пришло до нас из Великой Британии, что известно своим консерватизмом и суворыми правилами публичной поведенки. Здесь понятно, что это сложно подчиненное предложение. Да? Дресс-код пришло до нас из Великой Британии. Якої Великой Британии? Что известно, если мы можем от главного предложения задать вопрос к придаточному, то значит, мы получаем сложно подчиненное. Следующее. Дресс-код – это рекомендации и правила хорошего тону, утилені в певному стилі одягу и аксессуарів. Сложно подчиненное предложение. Зараз дресс-код на работе або на вечірці уже мало кого дивує. Двоеточие. Він радше подтвердженням
дотримання корпоративної етики чи лояльності одного стосовно інших. Це безсоюзне предложення. Здесь є двоєточие, понятно. Да більше одяг ділової людини нині став символом успіху і достатку. Запитаю. Дрес-код започаткував у моді новий напрям, що охопив практично всі версти населення розвинених стран. Це різні види зв'язки здесь. І останнє приложення. Правильно вибрати одяг – це своєрідне мистецтво. І тому основи дрес-коду часто вивчають в багатьох закладах освіти та великих корпораціях. Це складно підчинене предложення. Ті предложення, які я розібрав, я думаю, що я справився.